Миколаївська область незабаром відзначить 80 років з дня свого заснування. За цей час її кордони неодноразово змінювалися, але вже в кінці 80-х років минулого століття межі області були остаточно сформовані. Та, як виявилось, не все так однозначно. По берегу Чорного моря з Одеською областю межують землі відомого курорта Коблево. Від сусідньої Одещини його відокремлюють води Телігульського лиману. І всі миколаївці знають – Коблево – це наше. Та, як виявилось, частину коблевських земель майже захопила сусідня Одещина. Із півтора десятка баз відпочинку цього курорту чомусь зареєстровані саме в Одеській, а не в Миколаївській області. І саме одеські чиновники з незрозумілих причин здають в оренду підприємцям понад 30 гектарів Миколаївського узбережжя. Що ж саме відбувається? Які збитки несе новостворена Коблевська об'єднана територіальна громада? Про це сьогодні у програмі. Ці люди вийшли під базу відпочинку «Волна Прим» у Коблево, що знаходиться на території так званих молдавських баз, аби висловити своє невдоволення діяльністю її власника Бориса Свіржевського. Справа в тому, що ця база, знаходячись фактично на території Миколаївської області, зареєстрована в Одеській. І договір оренди на ці землі також укладений з одеситами, а значить і всі податки та збори теж уходять до одеського бюджету. На даний момент у нас мирна акція, ви бачите, люди стоять, усі вимоги написано на плакатах, тобто ми не порушуємо ні громадський спокій, нічого. Ми просто хочемо, щоб нас звернули увагу. Ми хочемо, щоб в Коблево була справедливість. А на даний момент ми знаємо, що база «Волна Прим», яка використовує інфраструктуру Миколаївської області, села Коблево, чомусь налоги оплачують в Одеську область. Тобто, як це може бути? Бориса Свіржевського активісти звинувачують в ініціюванні і відстоюванні співпраці з одеською стороною. Мовляв, прописку з Миколаївської на Одеську він змінив 10 років тому, а після цього потягнув за собою і інших підприємців. Мітингувальники кажуть, їх обурює, що бази знаходяться на Миколаївській землі. Їхню роботу обслуговують комунальні служби саме Миколаївської області. Миколаївський РЕС постачає електроенергію, а їхні автівки розбивають миколаївські ж дороги. В той час як гроші від діяльності цієї бази та ще кількох інших уходять в сусідню Одеську область. Плакати, які ми, щоб вони дійсно не використовували Миколаївську електроенергію, а платять в Одесу. Це несправедливо, розумієте? Должна бути совість якась. Виходить, вони платять в Одесу, а користуються Миколаївськими всіми комунальними услугами. Так виходить. Та на їхні звернення ніхто не реагує. Борис Свіржевський до мітингувальників не виходить. Втім, з журналістами поспілкуватись погоджується. Там ці виступлення, це все, це мене так достало вже, я на нервах, розумієте? Я ж не то, що там я якийсь там этот самый рейдер, як мене говорять. Я законопослушний підприємець. Я плачу за недвижимость, я плачу за землю. Я стою на учеті там. Це ми знаходимося в зоні відпочинку. Ми ж не знаходимося в Коблево селі, а ми знаходимося в зоні відпочинку. Підприємець показує нам документи на оренду землі. Вони дійсно укладені з Одеською областю. Перший договір у 2001 році з Сечаським сільським советом договор оренди земельної ділянки. От він був, коли взагалі ніхто нічого. От вони показані. От ця ділянка, де ми зараз, от вона показана. От ця столова тут. От воно все було зареєстровано, я все платив, все і плачу до сих пор. Ви платите зараз? Ну, звісно. Далі, потім, після інвентаризації земель, я з Одеської обласної адміністрації договор. Де те ж саме, от всі ці листочки. Одеська адміністрація поручала Коментарівському, ну, це зрозуміло. От вони все є. Борис Свіржевський впевнений, в нього все оформлено за законом. І він нібито готовий зареєструватись в Коблевській сільській раді, але після того, як області розберуться між собою щодо меж. Адже всі документи, якими він керується, свідчать про те, що це нібито територія Сичарської сільської ради Одеської області. Якщо це Миколаївська область, немає питань, я переоформляюсь і
перехожу в Николаевскую. Но я зарегистрирован в Одесской области с 2001 года, куда я плачу налоги и так далее. И так далее. Это не только я, вот все дальше, все точно так же базы зарегистрированы. Втім, згідно свідоцтва на базу відпочинку «Волнаприм», ще у 2003 році вона була Миколаївською, а отже 2007-го раптом стала Одеською базою Комінтернівського району. Чому так сталося, Борис Свержевський нам так і не пояснив. «Волнаприм» – не єдина база відпочинку в Коблево, яка чомусь зареєстрована на території сусідньої – Сичавської сільради Одеської області. Таких тут близько 15 на 30 гектарах землі. На сьогоднішній день дві сторони – це Миколаївська сторона і Одеська сторона. Одеська сторона рахує, що частина земельної ділянки адміністративно підпорядкована Одеській стороні, Миколаївська, в свою чергу, рахує, що ця територія, на яку претендує або вважає Одеська сторона, що це територія Миколаївської області. Мітингувальники вимагають, аби усі коблевські підприємці, які мають угоди на оренду землі з Одеською областю, переоформили їх у Миколаївській. Про це говорять і у Коблевській сільській раді. Підстав працювати на території Коблевської сільської ради як би і немає. Але є у них документи, які на сьогодні не відмінені. Хоча є рішення суда остаточне, ну воно не остаточне, є рішення суда, де доказано, що да, це є іменно територія Миколаївської області. І потрібно працювати на території Коблевської сільської ради. Але заставити їх, ну, немає зараз впливу Коблевської сільської ради. Ось як виглядає на мапі кордон між Миколаївською та Одеською областями в цьому районі. Він проходить майже точнісінько по Телігульському лиману та каналу, що з'єднує його з морем. Межує тут з боку Лиманського, а донедавна Комінтернівського району Одеської області, землі Сичавської сільської ради, а з боку Березанського району Миколаївщини, землі Коблевської сільської ради. З лівого боку лиману Миколаївщина, з правого – Одещина. Ось ті самі спірні ділянки. На карті добре видно, що розташовані вони на землях Миколаївської області. В Коблевській сільській раді нам показують численні карти і документи, що підтверджують саме такий розподіл. Кілька років тому ділянки, що знаходяться на узбережжі Чорного моря, були внесені до меж села. Тоді Миколаївська обласна рада прийняла рішення щодо встановлення меж населеного пункту Коблево Березанського району. У 2013 році розробили та затвердили генеральний план села Коблево. Розробники підняли чимало документів, аби з абсолютною точністю встановити межі сільської ради. Вони тут розписані по точкам координат і не підлягають сумніву. Я вам ще раз покажу адмінграниці. Тобто територія, яка війшла в межі села, ось вона війшла. Отут у нас Чорне море, його погано видно, тому що це катастрофічно. І ось частина земельної ділянки, вона невеличка на цій карті, яка війшла в межі села і відноситься до адміністративної території Миколаївської області. Я вважаю, що це територія Миколаївської області, ми тут працюємо і будемо розвивати цю територію, яка до сюди війшла. До речі, вона до цього часу не розвивалася ніким. Там зараз з кожним роком щось нове з'являється. І кошти туди вкладаються Коблевської сільської ради. Хоча кошти від тої території в сільську раду приходять, ну, мізер, скажемо. Окрім генерального плану, в тому ж 2013 році Миколаївська регіональна філія державного підприємства «Центр державного земельного кадастру» розробила документ по розмежуванню Комінтернівського району Одеської області і Березанського району Миколаївської області. Після розробки генерального плана села Коблево був розроблений ще один документ, який підтверджує, що границі проходять іменно так, і в державну мережу занесені координати, іменно координати по генеральному плану забудови. Це видно по документам, які, якщо його показати, це дані індексно-кадастрової мережі Миколаївської регіональної філії, Центр державного земельного кадастру, де видно розмежування Комінтерновського району, Одеської області і Березанського району Миколаївської області. Вони співпадають з даними генерального плану забудови, якщо ми подивимося. Тут знову ж таки адмінграниця проходить по лиману до Чорного моря. І знову ж ми бачимо цю частину земельної ділянки, яка вважається спірною на сьогоднішній день. Яку Держгеокадастр, і на сьогоднішній день в мережі, в єдиній мережі України, вона знаходиться на території Миколаївської області. І вносити базу даних в цю мережу можна тільки на території Миколаївської області. Тобто за кадастровими номерами Миколаївської області, Березанський район Миколаївської області.
Уже багато років з цього приводу тривають численні судові процеси. Судяться між собою районні адміністрації обох областей, судяться і окремі підприємці. Адже через таку неузгодженість непоодинокі випадки, коли одні й ті ж самі ділянки землі здають в оренду одним підприємцям – Сичавська сільська рада Одеської області, іншим – сільська рада Коблівської об'єднаної територіальної громади. Через це часто виникають конфлікти, іноді навіть з використанням зброї. Про такі історії розповів і директор скандальної бази відпочинку. Это в 15-м году всплыло это. Пришел человек, заходит, вот, зашел на территорию, как у меня, да? Угу. И ему говорят, а что вы здесь делаете в сентябре месяце? Он говорит, а я же, это ж моя здесь земля. Как моя? Территория базы, все. Как моя? А вот он, акт показывает. Підтверджує такі випадки і заступник Коблевського сільського голови. На сьогоднішній день є земельні ділянки, які рішення приймає по ним Коблевська сільська рада. Враховуючи те, що це територія Коблевської сільської ради Миколаївської області. І рішення приймаються. І надаються земельні ділянки за рішеннями Коблівської сільської ради. І проходять реєстрацію. Можливо, є такі випадки, що надала Комінтерново, ще раз надала Коблівська сільська рада. Там є відвод Комінтерновська сторона, тут зробила відведення Миколаївська сторона. Навіть на публічній кадастровій карті України ми бачимо дивні речі. Знаходимо Миколаївську область, Березанський район, село Коблево. Ось ця ділянка. І тут усюди видно, як одні відведення землі накладаються на інші. Дивимось інформацію по ділянках і бачимо, як на одну й ту ж саму ділянку є по два кадастрових номери. Один виданий Одеською областю, інший – Миколаївською. За словами заступника голови Коблевської ОТГ, деякі підприємці винахідливо користуються цим безладом. Деяких баз відпочинку взагалі цікава ситуація. Коли приходять служби контролюючі, перевіряючі з комінтерновської сторони, у них позиція така, ну чого ви прийшли? З території Коблевської сільської ради. Це Миколаївська область. Ми з ними домовилися, все ми платимо. Коли приходять служби перевіряти з Миколаївської сторони, позиція зовсім друга тих самих баз відпочинку. У нас реєстрація Комінтерного. У нас договір оренди з Комінтерного. Чого ви прийшли? На думку Володимира Коца, коріння цієї плутанини з межами областей уходять ще в радянські часи. Є два поняття. Є поняття адміністративні границі між областями і є границі землекористування. В свій час, коли в 93-му році почалася земельна реформа, розпочали облік землі, і Миколаївська сторона, Миколаївська сторона був радгосп Росія на території Коблевської сільської ради, Комінтерновська сторона був радгосп Сичавський. І своїм частиною земельної ділянки радгосп Сичавський заходив на територію Миколаївської області. І щоб не облік землі не те саме, рішили земельні ресурси Одеської області і земельні ресурси Миколаївської області, частина землі, яка зайшла на Миколаївську область, обліковує Одеська сторона, так як землекористувач з одеської сторони, а частина землі, яка зайшла на територію Миколаївської області, тобто на територію Одеської області, але землекористувач радгосп Росія, обліковує земельні організації Миколаївської області. Але адміністративно завжди границя проходила по середині лиману. Та радгоспів вже понад 20 років як немає, тож і поняття їхнього землекористування на території іншої області теж, здавалося б, мало зникнути. І кожна сільська рада, район, область мали б хазяйнувати у межах своїх кордонів. Та, як виявилось, у кожного і досі своя думка щодо того, де ці кордони проходять. На сьогоднішній день радгоспів немає. Землі, які, либо вони, тобто, можливо, вони вже в запасі, я не знаю, як там на комітетській стороні вони зараз облікуються. На нашій стороні це землі комунальної власності. І це землі, на яких зараз база відпочинку? Це частина земельної ділянки, на яких на сьогоднішній день розташовані бази відпочинку. Ну, одесити вважають, що це комунальної сторони. Ми вважаємо, що це база відпочинку Коблевської сільської ради. Правоту Миколаївської сторони підтверджують численні документи. Навіть висновки Одеського науково-дослідного інституту експертиз показали, що спірні ділянки знаходяться саме на території Миколаївської області. І це попри те, що цю експертизу замовляла Комінтернівська, нині Лиманська районна адміністрація Одеської області. У 2014 году по хозяйственному делу по иску Комитетской районной государственной администрации к Березанской районной государственной администрации Николаевской области была проведена экспертиза научным исследовательским институтом судовых экспертиз по поводу определения границ
акватории Тюльгуйского лимана с акваторией Черного моря. Несмотря на то, что экспертиза была заказана одесской стороной, выводы показали, что территория, спорная территория находится, но спорные участки находятся на территории Николаевской области. А в 2016 році миколаївська сторона отримала ще один цікавий документ, який підтверджує, що і за радянських часів межі між районами проходили саме так, як це відображено в генеральному плані Коблево. Был в 16-м году был сделан адвокатский запит со стороны Коблевского сельского совета по поводу определения соединения акватории Тюльгуйского лимана с акваторией Черного моря, которые находились здесь в 1991 году. Ответом на этот запит есть генеральный план, который надало нам Киевское державное предприятие «Киевинформатика». Этим вот планом установлено, что действительно граница и спорные участки действительно находятся на территории Николаївської області. Запит касається періоду до 1991 року. До речі, змінити межі областей може тільки Верховна Рада. Втім, жодного такого рішення за роки незалежності України не було. Тим часом в Сичавській сільській раді розробили свій генеральний план. Зараз в селі тривають громадські обговорення цього документу, і кожен бажаючий може його роздивитись в актовій залі сільради. Ми теж скористалися такою можливістю і побачили, що на цьому генплані межі земель Сичавської сільської ради, які співпадають з межами Одеської області в цьому місті, закінчуються до Тілігульського лиману. Тобто спірні коблевські ділянки до нього не входять. Але сичавський землевпорядник, попри наочність їхнього ж генплану, продовжує наполягати на тому, що це їхні землі, і говорить абсурдні речі. А можете нам показати, де проходить межа між Миколаївською і Одеською областю? Бо у нас якесь спірне питання виникло. Тут не показується. У нас показується межа тільки до каналу, а після каналу у нас ще є наші бази відпочинку. Але а де там проходить межа області? Генеральний план у нас тільки до каналу. Так. А після каналу у нас ще є наша земля. Я зрозуміла, але межа області, межа району у вас проходить до каналу? Після каналу. Це вам треба, ця земля знаходиться на території Сичавської сільської ради, але підпорядковується Комінтерновській адміністрації Лиманській. Вам... Оце, я так розумію, йде межа району? Ні, це області. Канал йде. Це межа канал, області, це красна, червона. Межа області йде далі. Наскільки я розумію, генеральний план робиться взагалі на всю територію сільської вашої ради. Ні. Як це може бути частково? Всі питання до Комінтерновської адміністрації, до розробника генерального плану, до сільського голови. Намагаємось звернутися за роз'ясненнями до сільського голови, але, як виявляється, вона у відпустці. Обов'язки заступника виконує секретар сільради. Питання щодо спірних ділянок коментує досить стримано. Скажу тільки те, що знаю. Знаю, що зараз, на даний момент, ці землі знаходяться в судових інстанціях, розглядаються дане питання, тому якось дати вам чітку відповідь щодо тих земель я вам не зможу. Питаємо, які ж землі взагалі входять до генерального плану? І врешті-решт переконуємось у своїй правоті. Ніяких власних земель поза межами генплану бути не може. Генеральний план села Сичавка входять... Всі землі, ну, вся територія Сичавської сільської ради. Ну, має війти вся, звичайно. Входять до генерального плану села землі державного користування. Дивіться, у нас зараз розроблюється генеральний план з розширення меж. Всі землі, які належать на території Сичавської, які вважаються територією Сичавської сільської ради, вони входять до генерального плану. Так я вам скажу. Тобто той проєкт, який зараз у вас висить там в залі, і ті межі, які там на ньому обведені, вони відповідають території Сичавської сільської ради. Так. І відповідно території меж області. Області. Тож чому дехто з підприємців і досі продовжує сплачувати орендну плату за миколаївську землю в одеську казну, залишається незрозумілим. Тим часом Коблевська об'єднана територіальна громада через цю ситуацію має неабиякі збитки. Отримавши завдяки децентралізації можливість хазяйнувати на своїй землі, громада намагається стати не просто спроможною, а потужною, тим більш маючи такий потенціал, як курортне Чорноморське узбережжя.
Тут мріють створити курорт європейського рівня. Але в той же час, як громада намагається шукати інвесторів і залучати до співпраці підприємців, вона втрачає навіть те, що мала б отримувати від своєї землі. Основна маса орендної плати – це орендна плата за землю, це податок на землю, це туристичний збір. Все йде на сторону Коментарної райдержадміністрації. Ну, Сичавська, скажімо так, Сичавська сільська рада. Звичайно, що ми втрачаємо. Надходили б кошти повністю в повних об'ємах від тієї сторони, це був би якийсь плюс Коблівської сільської ради. Ми могли ж тому самому комунальному підприємству чи кошти перерахувати, будь ласка, і там чисто все. Проблема є. Якби всі бази відпочинку на території Коблево, які зараз підпорядковані Сичавській сільській раді, перереєструвались в Березанському районі Миколаївщини, Коблевська об'єднана територіальна громада додатково отримала б в свій бюджет щонайменше 1 мільйон гривень. Візьмемо невелику базу середню, хай це буде там не 10 гектар, не 5 гектар, хай це буде гектар. Грубо десь орендна плата в межах 80 тисяч. Якщо це їх 14 штук, ну 14 баз відпочинку, опять же я кажу, приблизно 14. Це за який період 80 тисяч? Це за рік одна база відпочинку. Це плюс-мінус, я вам чисто так, знаєте, сказав. Тому що, якщо ми візьмемо податок на землю, він буде менше. Якщо це орендна плата, вона буде більше. А знову ж таки, в якому місці база відпочинку розміщена? Якщо це ближче до моря, орендна плата буде більша. Це може бути і 100, і 120 тисяч. Якщо це далі від моря, це буде 80-70 тисяч. Ну, в середньому 14 баз на рік – це майже мільйон. Майже мільйон. Громада намагається усіма силами вести перемовини з орендарями скандальної території. Половина з них вже погодилась переоформити свої земельні ділянки в Миколаївській області. Інші поки що вичікують. Більша частина на сьогоднішній день баз відпочинку, які знаходяться на цій території, документацію оформляли на земельні ділянки, оформляли через Коментарівську райдержадміністрацію. В більшості з них вона і є ця документація. Але є вже на сьогодні такі бази відпочинку, які документацію землепорядну розробляють на підставі рішень Миколаївської області, тобто рішень Коблівської сільської ради. Але голова Миколаївської облдержадміністрації таким станом справ не задоволений. Днями Олексій Савченко відвідав Коблеву з виїзною нарадою, аби перевірити, як курорт готовий до туристичного сезону. І на зустрічі з представниками Коблевської об'єднаної територіальної громади майже одразу згадав про підприємців, які працюють в Коблево, а податки платять чомусь в Одесу. За такий безлад дісталося і голові громади Володимиру Паничу, і податківцям. Скажіть, будь ласка, а скільки бюджет громади? Бюджет громади, власні надходження 29 мільйонів і субвенцію держави 49. Дивіться, у вас багато баз, які сьогодні знаходяться на території об'єднаної громади, вони мають землю, за оренду якої сплачуються до Одеси. Є навіть фірми, які сьогодні знаходяться на території вашої громади, а сплачують податки в Одесу. Я бачу податкову. Я вас на всіх нарадах, ви постійно попадаєте на будь-яку нараду, коли щось трапляється. Скажіть мені, будь ласка, чому так? Не можу вам. Я поняв. Будемо мати чітку розмову. Голова облдержадміністрації зустрівся і з мітингувальниками, які пікетували бази відпочинку, що зареєстровані в Одесі. Активісти передали очільнику області листа, в якому виклали і саму ситуацію, і свої вимоги. Вислухав губернатор і директорів баз відпочинку. Ті про реєстрацію в Одесі говорити не хочуть, натомість звинувачують Коблевську ОТГ в забудівлі пляжної зони розважально-торгівельними об'єктами. Побачене губернатору дійсно не сподобалось. Сьогодні пляж Коблево не має відповідних умов. Тобто я не побачив туалета, я не побачив мітпункту, я не побачив навіть вільних для простих людей, не за гроші, розумієте, не за гроші. Душових кабінок, передягальні. Я не побачив того навіть, щоб ноги можна було помити від цього піску. От. Тому це все повинно бути. По пляжу, який сьогодні є, треба теж визначатися. Не то, щоб хтось собі будував, а повинна. Сьогодні у нас є позитивна риса – це об'єднана територіальна громада. Ото об'єднана територіальна громада повинна взяти на себе відповідальність, побудувати пляж і створити прості, нормальні умови для того, щоб люди могли відпочивати. І пляж повинен бути не когось пана,
а він повинен бути тільки громадський. Він повинен приналежати тільки об'єднаній територіальній громаді. Це моя позиція. Голова облдержадміністрації пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль. Розуміючи проблематику людей, власників, до речі, тут були всі власники, громадськість, я запросив до себе всіх на нараду. І я на нараді вже з усіма буду визначатися. Крапку в цій історії ставити поки що рано. Одеська сторона продовжує в судах відстоювати свої претензії на ці земельні ділянки. Коблевці ж впевнені, правда на їхньому боці. Це миколаївська земля на усіх картах і усіх атласах.